Вітаю вас, вельмишановні любителі. Випити і закусити. Смачно, смачно. Не знаю, що смачніше. Чи вино? Чи малина? Ну що? Вино і малина смачно. Але якщо малину їсти не просто так, а зробити з неї гарненький малиновий лікерчик, ну то вже і випити, і закусити, і впасти, і не встати. Значить, все буде дуже просто, а головно швидко. Зробив до морозилки і пий. Так, значить, беремо малину. Ну, пропорції я вам всі напишу, щоб довго тут не розказувати. Я так блендером її. Чвак-чвак. От бачите, так гарненько-гарненько перемолов. А тепер її сюди, це в мене такий мірний стакан, щоб відміряти скільки треба. Відміряв. Назад його. Відміряю. Головне – алкоголь. Цей раз буду робити не на самогоні, а на спирту. Щоб такий був лікер вже не самогонний, а справжній. Хоча я більше люблю на самогоні, але зроблю на спирту. Ну і бажано це якось процідити, бо там кісточки різні. Що ж їх їсти тоді? Так, проціжую, потім навіть візьму ще марлю і відіжу. Ну от, як бачите, все повіджимав. О, сухеньке залишилось. Тепер беремо цукор і насипаємо необхідну кількість до пляшечки. Цукор в пляшечці. І тепер оцю рідину виливаємо у пляшечку до цукру. Ну що, і тепер це треба отак розколотити, щоб цукор розійшовся. Ну як цукор тут розтане, до морозилки і як вихолене, треба покуштувати. Ранок нового дня. А що це означає? Це означає, що треба покуштувати мій лікерчик, який пролежав ніч в морозилці. Дивіться. О, справжній лід. А на вулиці тепло, сонечко світить. Ай, холодний лікерчик з морозилочки. Коли світить сонечко, тепленько, зранку. Та ви що? Ну спробуємо. Може воно щось не те? Хоча, хіба може бути щось не те? Наче в малиновому саду. Десь недалеко від спиртзаводу. Дванадцять з десяти. Дуже смачно. Дуже такий ніжний, малиновий смак. Але треба не забувати, тут десь приблизно 37% алкоголю. Так що якщо будете пити таке, то так потрошечку, бо воно йде гарно. Ну смачно, дуже смачно. Так що готуйте, і буде вам щастя. А я все-таки, не дивлячись на 37% алкоголю, ще трішечки собі зранку наллю, ну, щоб день вдався. Слава Україні!